думаю, що прийшов час, і то давно він прийшов, щоб з під Міністерства охорони здоров'я вивести взагалі функцію закупівлі лікарських засобів. Чому йде війна, наприклад, за посаду міністра охорони здоров'я? Думаєте, по тій простій причині, що страшно хочуть реформовувати систему охорони здоров'я? Ні. Мета тільки одна – призначити свого міністра, і щоб цей міністр контролював всі закупівлі. Функція міністра, відповідно як до закону, так і до коаліційної угоди, лежить у формуванні державної політики, а не витрачання державних грошей на закупівлі чи управління об'єктами державної власності. Тому я прошу Сандро на наступне засідання уряду винести рішення про створення незалежного національного агентства з закупівлі лікарських засобів та медичних препаратів. Номінаційний комітет, міжнародні організації, які призначать керівника і будуть контролювати систему закупівель лікарських засобів і медичних препаратів за державні кошти. І ми повинні поставити в цьому крапку на наступному тижні.